На Прикарпатті близько тисячі кандидатів від політичної партії «Воля» боротимуться за місця у місцевих радах всіх рівнів. Народний депутат України Юрій Дерев'янко заявив, що впевнений у кожному однопартійцеві та готовий взяти відповідальність за всю команду «Волі», куди увійшли люди фахові та ідейні. Партійців «Волі» уже представили у Надвірній, Яремче, Верховині, Калуші, Болехові та Укосові. Об'єдналися в політичну партію «Воля», якій тільки один рік, яка є, мабуть, наймолодшою з усіх політичних сил, але яка об'єднує людей патріотичних, фахових, сильних, принципових. Тих людей, які не зраджують інтересам Майдану і зараз. Тих людей, які кожен на своєму місці відстоюють ці ідеали, ці ідеї і бореться. На виборах до місцевих рад партію «Воля» представлять нові та перспективні люди. Наприклад, у Калуші – це волонтери, громадські діячі та учасники АТО. Як-от координатор обласної організації партії «Воля», активний борець з екологічною мафією Михайло Якимчук. Кожен четвертий громадянин є безробітним. Калуш – моє рідне місце і місто, і мені дуже прикро, коли люди не мають грошей, так? Але в нас є підприємства, величезні підприємства, хімічні підприємства, які простоюють, є зруйновані підприємства, а туди чомусь ніхто не заходить з інвесторів. Одна з наших основних метей – це є залучення інвестицій в місто Калуш та Калуський район. Головні завдання, які ставлять перед собою кандидати партії «Воля» з Верховинського району – це будівництво доріг, створення нових робочих місць та соціальний захист населення, а ще будівництво румунського переходу. Відкриття пункту пропуску і будівництво автодороги через румунсько-український державний кордон, будівництво будинку культури у Верховині, будівництво споруд для очищення стічних вод, нової мережі водопостачання у Верховині. Подібні завдання бачать перед собою партійці з Яремчанщини. Корінний мешканець Яремча Володимир Губарчук пройшов Майдан та війну на Сході, а зараз вирішив взяти на себе господарювання. Від партії «Воля» він змагатиметься за крісло міського голови Яремче. На посаді міського голови я буду ініціювати спорудження очисних споруд від Заросляка до Яремча. Проведення перевірки діяльності комунальних підприємств. Вони всі повинні бути прибутковими, а не дотаційними з місцевого бюджету. У гірському Косові переконані, місцеві вибори – шанс містам та селам на розвиток. Бо саме від управлінців на місцях залежить, як райони рухатимуться далі. Необхідно консолідувати і сконцентрувати всі фінансові ресурси, які є в районі. Різних рівнів – державного бюджету, регіонального рівня – кошти донорів, інвесторів і направити на ці цілі. Адже ми сьогодні знаємо, і це не секрет, що сьогодні видобувається і нафта, і газ на території нашого району, і жодної копійки не йде в бюджет нашого району. У «Волі» впевнені, зміни у державі будуть тоді, коли до влади прийдуть нові люди, які керуються ідеєю, а не гаманцем. Зміни почнуться тільки тоді, коли до влади прийде людина, яка скаже: «Я не краду, і ви красти не будете». Це основа всіх реформ. Після того можна говорити далі. Якщо цього не відбудеться, чого нас, на жаль, не відбулося в Україні, на жаль, не відбулося ні з президентом, ні з прем'єром, ні з іншою владою. Активісти партії «Воля» запрошують усіх охочих приєднуватись до команди, щоб разом змінювати села, міста, райони та область, а відтак і державу.